Наталю Тихонову звільнили у відпустку з посади судді Ленінського районного суду. Миколаївські об'єкти на ігровому полі. В Галицинівській об'єднаній територіальній громаді створили гру «Моногалицинівщина». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Вища рада правосуддя ухвалила звільнення у відпустку Наталії Тихонової з посади судді Ленінського районного суду Миколаєва. Інформацію телефоном підтвердила Тетяна Сулима, прес-секретарка райсуду. З її слів, Наталія Тихонова пішла з посади за власним бажанням. Нагадаємо, одна зі справ, яку розглядала Наталія Тихонова, позов подружжя з Одеси про визнання недійсними договорів дарування. Герасим Багірянцев, відповідач у справі, подарував свою нерухомість, яку рішенням суду мали відчужувати на користь одеситів. Після закінчення судового процесу Герасим Багірянцев розстріляв своїх опонентів з рушниці Сайга на парковці перед бізнес-центром, де розташований Ленінський суд. Зараз Багірянцев знаходиться під вартою. В Галицинівській об'єднаній територіальній громаді створили гру «Моногалицинівщина» за принципом гри «Монополії». Які миколаївські об'єкти використали на ігровому полі та як вони виглядають насправді – далі у сюжеті. Там не було слова обратно. Четверо учасників клубу сталого розвитку «Південна ініціатива» грають у «Моногалицинівщину». Перемога дісталася 19-річній Вероніці Чудік. Дівчина з села Лимани. Розповіла, яку стратегію обрала під час гри. Я стратегію вибрала, що краще я виберу якусь невеличку зону, буду її покращувати до максимального рівня, щоб отримувати найбільший прибуток. Стратегію ми спрацювали, і тому я думаю, що я виграла. 17-річна Вікторія Попкова розповіла, чим «Моногалицинівщина» відрізняється від класичної гри. Там відрізняються правила, які були в звичайній монополії. Вони перероблені на власний лад, на наш. І там дуже цікаво, і багато суперечок виникають під час гри. Вона складніша. Ця монополія дійсно складніша, ніж інші монополії. Тут більше правил. Є покращення, яких немає в звичайній монополії, там більше фішечок в нас, інші суми, все в гривнях, і це дуже цікаво. Катерина Галєнко, членкиня правління клубу сталого розвитку «Південна ініціатива», працювала над дизайном гри. Обирала оформлення та писала тексти карток. Розповіла, що мали на меті. В грі ми мали змогу показати також історичне надбання громади. Тобто ми знаходимося на березі Південно-Бузького лиману. За лиманом в нас знаходиться Ольвія. Тобто на берегах лиману дуже часто місцеві жителі знаходили, наприклад, львівські монети старовинні. І це також у нас можна подивитися в процесі гри про те, що, наприклад, картка «Шанс», ви знайшли львівську монету, ви маєте змогу віддати її в місцевий музей, щось на кшталт цього. І люди з інших сіл можуть дізнатися, яке надбання вони надбали з децентралізацією, з тим, коли вони об'єдналися в одну громаду. Гра вийшла тиражем 200 екземплярів. Загальна вартість проєкту – 2 тисячі доларів. Це грантові гроші. Фінансування ми отримали від наших партнерів. Це міжнародна організація ПАКТ, яка в свою чергу фінансується USAID. І за допомогою такої програми, як називається «Долучайся», ми отримали такий мікрогрант. Він не просто був лише надрукувати монополію в тиражі 200 штук, але й також були освітні заходи по фото-відеомистецтву, також по написанню статей або цікавих забаганок, яких ми можемо побачити в різних картках монополії. У «Моногалицинівщину» можуть грати від 2 до 6 людей. Для ігрового поля використали 25 об'єктів соціальної, освітньої, промислової та природничої галузей, які знаходяться на території Галицинівської ОТГ. Один з таких об'єктів – залізнична дорога. Ми знаходимося зараз на залізничному шляху Галицинівщини. Вона проходить через всю ОТГ. Цей інфраструктурний об'єкт знаходиться безпосередньо на ігровому полі нашої гри. Коштує 350 гривень і входить в інфраструктурну монополію. Під час гри за 350 гривень можна придбати Миколаївський глиноземний завод – одне з найбільших підприємств в Україні.
Це один із важливих об'єктів Галицинівської ОТГ, оскільки він є бюджетноутворюючий для Галицинівської сільської ради. Це Миколаївський глиноземний завод. Він війшов як один із інфраструктурних об'єктів важливих гри «Моногалицинівщина». Гра «Моногалицинівщина» не продається. Автори проєкту дарують її бібліотекам, школам, дитячим навчальним закладам, об'єднаної територіальної громади. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:30.